Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Шановний партнер нашої програми – вода Трускавецька. Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. Посилимо спільно українську протиповітряну оборону, шановні. Збираємо на мисливця-винищувача російських дронів. Справа надзвичайно важлива, справа нашого життя. А реквізити в описі до цього відео. Коли ми, до речі, говоримо про донати, про гроші, про зброю, про боєприпаси, власне виробництво, це ж і про нашу економіку, погодьтеся. А Україна отримає перші 4 мільярди 200 мільйонів євро від Європейського Союзу в рамках програми «Ukraine Facility». На зв'язку з нами Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі. Так, чую, добрий день. Добрий день. Україна отримала перший транш в рамках програми «Ukraine Facility». Мова йде про 4 мільярди 200 мільйонів євро. Коротке питання, на що підуть ці гроші? Ну, дивіться, ті гроші – це макроекономічне фінансування. Вони приходять в державний бюджет і витрачаються у відповідності до розпису державного бюджету на соціальні потреби. Тобто на сьогоднішній момент чітко визначено, що вся макрофінансова допомога не може бути використана на війну, вона може бути використана тільки на виконання соціальних зобов'язань держави. Тобто ті кошти, про які ми зараз з вами говоримо, вони підуть на соціальні видатки. Ну, паралельно з цим ми, власне, зараз 3,8 мільярда отримуємо від Сполучених доларів від Сполучених Штатів Америки в межах гранту Світового банку, які теж підуть на соціальні потреби. І про це, власне, і сказав прем'єр-міністр, коли анонсував напрямки, куди вони мають бути використані. Це соціальні виплати, це виплати бюджетникам, це виплати державним службовцям, що не задіяні у секторі безпеки і оборони. Які не задіяні в секторі безпеки і оборони. Так. Себто ці гроші не можуть піти на оплату зарплати військовим. Ні, власне, за що йдеться мова, що оці кошти макрофінансової допомоги, вони мають дуже чітке спрямування, вони не можуть бути використані на будь-які речі, пов'язані з безпекою і обороною. Безпеку і оборону Україна має фінансувати за рахунок внутрішньої економіки. До речі, щодо підвищення податків, це станеться найближчим часом, як ви вважаєте? Тому що підвищення податків, власне кажучи, і пояснюю тим, що потрібно ліквідувати існуючу прогалину і з тим, щоб Україна мала гроші для того, щоб заплатити зарплати військовим. Ну, дивіться, ми маємо на сьогоднішній момент офіційну позицію уряду, Міністерства фінансів, що сьогодні з тих коштів, що збирає Україна у вигляді податків і зборів, для повноцінного фінансування безпеки і оборони не вистачає півтрильйона грошей. Цей умовний дефіцит витрат по безпеці і обороні виник за рахунок, по-перше, перевитрат коштів на початку цього року, в зв'язку із затримкою воєнно-технічної допомоги від американців, уряд вимушений був зняти частину коштів з фінансування грошового утримання вояків і перекинути на закупівлю зброї і боєприпасів в січні-лютому цього року. Приблизно десь 200 мільярдів гривень це, власне, було перевитрачено. І другий напрямок видатків – це, ми ж розуміємо з вами, що зараз йде додаткова мобілізація, кожен мобілізований обходиться бюджету приблизно 1 300 000. Тобто, якщо ми мобілізуємо 100 тисяч людей, це 135 мільярдів треба шукати в бюджеті для того, щоб їх утримувати. Власне, це стосується і власне, забезпечення зброєю, і боєприпасами, і там є, власне, достатньо велика потреба коштів на Міністерство оборони на закупівлю зброї і боєприпасів для українських вояків. Тобто на загальну суму десь порядку півтрильйона. Власне, ті гроші можуть бути знайдені виключно із економіки України або з податків, або з облігацій внутрішньої державної позики, військових облігацій, або через перерозподіл частини коштів державного бюджету, які, власне, забезпечуються внутрішніми податками. Вже на сьогоднішній момент зрозуміло, що ми пройшли через реструктуризацію боргу зовнішнього комерційного,
і десь порядку 62-63 мільярди гривень буде вивільнено до кінця року з напрямки обслуговування державного боргу в зв'язку з реструктуризацією. Тобто ті кошти підуть на покриття тих півтрильйона. Окрім цього, оце підвищення податків, яке ви тільки що обговорювали, планується, що воно дасть десь на рівні 130-135 мільярдів гривень. Правда, не зрозуміло, в якому форматі це буде остаточно, тому що йдуть активні дискусії з приводу ставок оподаткування і з приводу напрямків оподаткування. Поки що ще це йде на рівні обговорення, але очікується, що загальна сума того, що можна буде отримувати, це десь так на рівні 130 мільярдів гривень. Ну і залишок коштів до півтрильйона, які треба, планується взяти ще за рахунок посилення продажу облігацій внутрішньої державної позики на внутрішньому ринку. Хоча цей напрямок, як на мене, є найменш оптимістичним, тому що Міністерство фінансів і так кожен вівторок проводить аукціони по продажу облігацій. А от, власне, оця сума там десь на рівні 170-180 мільярдів, це якраз сума, яку треба отримати додатково до того плану, що, власне, і був прописаний в державному бюджеті. Є певні питання з приводу потужності, з приводу можливості економіки, з приводу можливості пошуку тих ресурсів, щоб, власне, ті облігації викуплялися. Так що цілком імовірно, ми з вами побачимо і нові пропозиції уряду щодо нових податків, зокрема, от там цілком імовірно, податок на додану вартість буде запропоновано збільшити. Ну і, напевно, підніметься все ж таки питання з приводу економічного бронювання. Власне, 5 законопроєктів зараз лежать у Верховній Раді, і поки що жоден з них не винесений у сесійну залу. Ну, от, власне, все це є єдиним процесом пошуку грошей в розмірі півтрильйона до кінця цього року для того, щоб забезпечити фінансування безпеки і оборони. Пане Олеже, Кабінет міністрів сьогодні розширив перелік пріоритетних видатків під час воєнного стану. Так, можливо, це те, про що говорять, переводити економіку на військові рейки. Так? За якими критеріями в Україні тепер будуть вирізняти, що є пріоритетними видатками, куди вкладати гроші? Ні, це не переведення економіки на воєнні рейки, це просто розширили перелік того, що може фінансуватися з державного бюджету під аванс. То, що може бути, то, що є першою чергою для забезпечення, там достатньо великий блок, що стосується фінансування будівництва оборонних споруд, там є окремі блоки, що стосуються протезування і питань, пов'язаних із реабілітацією військовослужбовців, які отримали поранення. Ну, тобто там ті речі, які, ну, по великому рахунку, є об'єктивними, і просто уряд підтвердив своє розуміння важливості видатків на ті напрямки і фінансування попередніх авансів для здійснення цієї роботи. Тому це не є. Здається, зник зараз. Працювання механізму використання. Алло, алло. Нормально, ми вас зараз чуємо. Та просто забезпечення, власне, нормальної роботи Міністерства фінансів і виконання Міністерством фінансів покладених на нього завдань. А тобто можна якби сподіватися, що там бордюри, асфальти, бруківки, підпірні стінки не будуть серед цих пріоритетів, навіть якщо говорити про місцеві бюджети? Ні, дивіться, ми зараз з вами говоримо про державний бюджет. Коли ми з вами говоримо про бюджети територіальних громад, вони визначаються, їх, власне, використання, це є повні повноваження і відповідальність місцевих органів влади. Тобто, якщо у місцевого органу влади є кошти і вони прийняли рішення на своїй сесії щодо використання коштів цих на благоустрій територій, то вони будуть їх витрачати так, як це вони прийняли. Поки що на сьогоднішній момент ніхто не відміняв вимоги законодавства щодо децентралізації. І та, безперечно, коли ми з вами говоримо про переведення економіки на воєнні рейки, першим достатньо великим
ну, рішенням щодо переведення мало би бути концентрація всіх державних коштів в державному бюджеті, при цьому функціонування місцевих органів влади мало би здійснюватися на підставі кошторисів, затверджених Міністерством фінансів. Але поки що до таких непопулярних дій влада не, власне, не робить такого, і поки що децентралізація працює так, як вона працювала, і місцеві органи влади вирішують щодо напрямки використання власних бюджетів, виходячи із свого розуміння. Я би, знаєте, я би тут би додав би або відповідальність місцевих органів влади, або безвідповідальність. Тобто, так зараз, пане Олеже, коротко скажіть, тобто економіки воєнного стану, економіки воєнного часу ми ще не створили. Ну, дивіться, перше, я напрямок вам вже сказав, це повна централізація коштів, зупинка децентралізації, цього немає, це 100%. Другий напрямок – це замороження соціальних стандартів. Власне, в бюджетній декларації на 25-27 рік ті перші моменти ми вже почули. У нас з 25 по 27 рік не буде підвищуватися ні прожитковий мінімум, ні мінімальна заробітна платня. Тобто формально соціальні стандарти у нас будуть заморожені просто в силу того, що наші партнери, які дають гроші на фінансування соціальних видатків, навряд чи будуть готові фінансувати їх індексацією. Тому тих коштів, що ми отримуємо, їх навряд чи буде більше, має вистачати на фінансування соціальних зобов'язань держави. Тобто там точно навряд чи будуть кошти для їх індексації і збільшення. Далі там є дуже багато напрямків, які мали би вирішуватися з приводу формування економіки воєнного часу. Поки що на сьогоднішній момент, дякуючи нашим партнерам, які знімають з України достатньо великий тягар і по воєнно-технічній допомозі, і по фінансуванню соціальних видатків, поки що ну, от тих вкрай непопулярних дій ми не бачимо, і поки що ми живемо так, як по суті економіка працювала до 2022 року. Пане Олеже, прошу коротку відповідь, тому що маємо завершувати за хвилинку вже буквально. Але якщо є така можливість, ви бачите варіанти, за рахунок чого ми могли би збільшити, причому суттєво збільшити, саме оборонний бюджет? Ну, дивіться, мова йде про пошук коштів, які генерує економіка. Я вже трошечки зачіпляв це питання економічного бронювання, які, на мій погляд, мали би можливість вирішити частково ту проблему, яка в нас сьогоднішній момент є. Я хочу сказати, що в Україні 40% економіки знаходиться в тіні. Всі ті податкові новації, про які ми з вами говоримо, всі ті цікаві речі, які придумує уряд, вони стосуються тільки 60% української економіки. Податки накладаються на тих, хто їх і так і платить. 40% економіки, які не доплачує в бюджет порядку 750-800 мільярдів гривень на рік, це не стосується на сьогоднішній момент абсолютно. Тобто, дякую. Та економіка як жила, так і живе. Так от, питання детінізації сьогодні має стояти як питання виживання держави. І поки цього дякую, не буде... Дякую, проблема зрозуміла, правда. Ну, якби... По-філософськи можна сказати, хто тягне, на того і вантажить поки що, та? Але далі треба розвивати і якось рівномірніше розподіляти це навантаження воєнного часу. Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Олеже. Шановні, вдячний вам. Збір на засіб для знищення російських безпілотників. Реквізити в описі до цього відео. Долучайтеся, будь ласка, для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.